Слава Ісусу Христу! Ми продовжуємо наші спільні розмови, роздуми на тему молитви Отче наш. В попередніх заняттях, наших зустрічах, ми вже, щоправда, коротко, але проговорили про перші рядочки цієї молитви і говорили, що в перших проханнях цієї молитви ми просимо, бажаємо, щоб врешті вже святилося ім'я Господнє, щоб прийшло Його царство. І щоб наступила його воля як на небі, так і на землі. В наступних проханнях зараз теж в декількох словах скажемо про них, а потім про кожне, зокрема докладніше. В наступних чотирьох проханнях ми виражаємо своє бажання, щоби вже якби не про Бога говоримо, а про нас, чого потребуємо ми. Дай нам, прости нам, не введи нас, визволи. Нас. Ми виражаємо вже не начебто нашу турботу, виконуємо другу Божу заповідь, любити ближнього як самого себе. Просимо Бога, благаємо, щоб ми в цьому світі, Ти і я, щоб ми були Богом обдаровані, і тому говоримо, дай нам! Просимо у Бога. Також благаємо Його прости нам, усім. Просимо Бога не введи нас усіх без виключення і визволи нас. В цих словах, особливо цих зворотніх, коли ми говоримо про себе, що ми потребуємо, про те, як омолюємо нас самих, ми виражаємо насправді дуже велику покору перед Богом. Четверте і п'яте прохання, тобто дай нам прости нам, стосується нашого життя, щоб нас підтримувати. Ми потребуємо від Бога збагачення, щоб Бог нас обдаровував, давав нам. А також живучи серед помилок, серед багатьох помилок, і то в усіх сферах свого життя, ми говоримо також Богові прости нам, прости. Щоб Господь підтримав наше життя своїми дарами. І зцілив нас від найважчої хвороби, якою є гріх. Два останніх прохання, тобто не введи нас і визволи нас, стосуються нашої боротьби за перемогу, і ця боротьба насамперед не з людьми, не брат з братом, не сусід з сусідом. А ця боротьба з духами темряви, з демонами, про які так багато казав Ісус і так багато вчили апостоли. Вводячи учнів Ісуса, учнів Царстві Божого в нове життя, яким живуть люди з відкритими очима, які бачать самі найглибші причини наших нещасть. Так вже трапилось, що ми родилися у світі, де існують ангели. Частина цих ангелів є Богові слухняна, частина ангелів неслухняна. І жити серед цих неслухняних надзвичайно важко, тому що крадеться мир із серця. Обман від Злого Духа полягає на тому, що людина, не провадячи духовне життя, може і ти, не провадячи духовне життя, навіть не знаєш, де свій і чужий. Звідки в тебе нав'язливі думки? Чому ти так думаєш? Яке джерело твоїх думок, навіть не ставиш собі питання, звідки це? Чому я так думаю? Звідки це береться? Декотрі кажуть, ой, щось в голову лізе, в голові тобі нічого не лізе. Голова це частина тіла, а думки лізуть тобі в душу. Затрувають твою душу. І оскільки ці думки від головного брехуна, від лукавого, він так маскується всередині нашого внутрішнього життя. Що багатьом із нас здається, що це ми так думаємо, що це наші думки, що це наші висновки. А Це неправда. Все це нам нав'язане іззовні. Іззовні нашого внутрішнього життя. Отже, в першому проханні нехай святиться ім'я Твоє, а зараз поговоримо саме про Нього. Ми хочемо просити Бога, щоби Його. Ім'я в наших душах, в сфері нашого існування святилось. Це слово слід розуміти насамперед в своєму причинному значенні, тому що Той, хто освячує, є Бог. Це не ми є тими, які освячують Бога. Це не ми є джерелом святості. Бог освячує, Він робить святими. Так само, як відбувається при кожній сповіді, один хлопець, підійшовши до мене до вулиці, на вулиці, сказав, бачучи, що я йду в духовній одежі в цій сутані, каже, ви віруючий? Кажу, так, стараюсь. І виходити до сповіді. Кажу, хожу, бо без сповіді не можу. І він каже: так у вас, мабуть, є гріхи? Кажу так. В мене на превеликий жаль є гріхи. І Він каже О, то Ісус не ваш Спаситель. Бо для кого Ісус Спаситель той не грішить, в тому гріха нема. Прийшов я повз цього хлопця, а потім повернувся і подумав а ось тут він мене дуже боляче зачепив. Прийшовши метрів з 10-15, повернувся до Нього і сказав: Друже, ти мене не знаєш, ні мого життя. Ні моєї долі, ні моїх батьків, ні моїх старань, ні моєї віри, ні моєї молитви, нічого. І зараз Ти перекреслив все моє християнство одним словом, мовляв, я маю гріхи, тобто гріхи є в мені, а Ісус, мовляв, від гріха відкупив, і тепер Ісус не твій Спаситель. Сповідь це покірне визнання своїх провин перед Богом, а взамін, омиваючи нас своєю кров'ю. Ісус дає нам прощення, святість походить від Нього, не від моїх старань і не від наших зусиль. Як алкоголік, щоб покинути своє хитке життя, щоби зцілитися від цієї хвороби, насамперед повинен сказати: я, Олег, алкоголік, я маю проблему, я маю гріх. І я перед цією проблемою, перед цим гріхом безрадний. Я не можу нічого зробити і потребую помочі людей. І до тих пір. Поки алкоголік переконує себе і інших, що він кожного дня будь-яку хвилину може зістрибнути зі стакана і більше не вживати ніколи цього не покине. Тому що святість походить від Бога, не від нас. Не я є джерелом світла, не я є джерелом святості. Джерелом святості є Бог, і тому одне з перших наших бажань, щоб святилося ім'я Господнє в мені. Ну ми ж на собі теж носимо ім'я Господнє? Ми ж називаємось християни, помазаники. Ми ж кажемо, що ми від Святого Духа. Ми ж молимось, називаючи Бога Отець. Як же ж потім ми живемо не свято? Як же ж потім не бажаємо? Переходити з покаянням до Бога і просити Його в покорі. Нехай Твоє ім'я святиться в моєму житті, тому що моє життя ні на що не придатне. На превеликий жаль, нерідко, як і ізраїльтянам, так і сьогодні християнам, так в нашій державі. Варто сказати, що там, де ви з'являєтесь, порочиться ім'я Господнє. Там, де ви з'являєтесь, ви приносите розруху, біль і сльози. Так, благими намірами, так, неначебто благими починаннями, але від вас страждають люди. Тому що ви святите своє ім'я, хвалитесь собою, прославляєте себе і кажете слава нам. А слава і честь, і слава і сила належить до Бога, не до тебе, а тобі належить покаяння і прощення гріхів. Тому в молитві Отче наш слово святиться. Означає визнавати Бога святим, ставитись до Бога як до святого, тобто без гріха, без помилки. І найголовніше в своєму житті нам необхідно виконати Його волю, яка є свята і непорочна, не свою. Саме так у молитві Отче наш у поклонінні. Цей заклик розуміється як хвала і подяка, що він святий, а джерела святості. Я знаю, це дарохранительниця, де завжди присутній тихий і покірний Ісус під постаттю хліба, це сповідь, де я можу залишити свій бруд гріха, прийти з недоліками і відійти освяченим, торкнувшись святого Господа Ісуса, Його милосердя! Ісус навчив нас вчив, що це прохання є, немов вираженням бажання, це прохання, бажання, очікування, в які задіяний і Бог, і людина, коли я стою перед Богом і хочу, Боже, освяти мене, наповни мене своєю святістю. Від цього першого прохання молитви, зверненого нами до Небесного Отця, ми сягаємо глибини таїнства Його Божества. Бог є святий, Він є свят. Херовими і Серафими співають до Бога віковічну пісню, свят, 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 Господь Бог Саваоф». І навіть це не значить, що вони безперестанку це повторюють. Свят, свят, свят. Це значить, що цілий стан їх природи підтверджує, що Бог є свят, що в ньому є святість. Так само і ми, якщо уподібнюємось ангелам, чинимо це цілою своєю істотою, визнаємо його святість. Не устами визнаємо святість Бога. Хоча і це потрібно. Але цілою своєю істотою він свят, він джерело святості, в ньому є джерело благодаті. А ми, як убогі Духом, зближаємось до Нього зі словами Нехай святиться ім'я Твоє. У вирішальних хвилинах. Божого провидіння, коли Він керував спасінням свого народу, провадив християн на шляхах євангелізації: Бог об'являє своє ім'я як святе і виконує своє спасенне діло. Ми говоримо: рятуй нас від зла, спаси нас від зла, від усілякого зла. Декотрі люди кажуть: спаси нас від сусіда, спаси мене від тещі. Інші кажуть, спаси мене від дитини, Лікарі, спаси мене від дитини, абортуй її, або вчини так, щоб її не було. Так ось ми, християни, говоримо: спаси мене від гріха, спаси мене від зла, щоб моє життя було освяченням Божого святого імені. І тому ім'я Господнє святиться не тільки нами, але і в нас, не тільки устами, але цілою своєю істотою. Ми визнаємо, Ти свят, я грішний, ти великий, я маленький, ти Господь, ти безмір. Я, як написано в псалмах, пилинка на Терезах. Нехай святиться ім'я Твоє, ця молитва, нехай буде молитвою не тільки Твоїх уст, але цілого свого життя. І на цю молитву, на цю розмову з Богом, на ці найшляхетніші бажання нехай вас благословить Всемогутній Бог, Отець і Син і Святий Дух. Слава Ісусу Христу!